А от на сухопутному виїзді із Криму сьогодні було святково. Прикордонники вдягнули парадну форму, вітали усіх мешканців півострова із річницею незалежності та дарували їм браслети кольорів державного прапора. З нагоди Дня Незалежності та свята державного прапора України, щоб хоч якось привітати український народ, кожному подорожуючому в пунктах пропуску та в нас, зокрема, в пункті пропуску Прудне, ми вручаємо вітальні листівки та стрічки. Таку акцію кримчани сприйняли на ура, передусім подякували, що про них не забули, а деякі зізналися, що їдуть на материкову Україну спеціально, аби відзначити заборонене в окупованому Криму свято. На столі у прикордонників лежить державний прапор України, на ньому усі бажаючі можуть залишити свої побажання. Стяг із теплими словами українців, котрі лишилися на окупованому півострові, згодом відправлять у зону АТО. Що бійці розуміли, не лише Донбас відвоюють, а й Крим також. Ми за вас молимося. Крим – це Україна. Повертайтеся здоровими. Ми вас чекаємо. Дякуємо вам. Крим вас чекає.